З 9 вересня українці можуть укласти шлюб через відеозв'язок у застосунку «Дія». Про це під час брифінгу розповів виконувач обов'язків директора обласного департаменту цифрової трансформації Сергій Вербовий. Люди, яких ми зустріли у Тернополі, про шлюб онлайн кажуть так. Тільки фізично, тому що це емоції. Це один раз, ну, хтось це, можливо, там не виходить комусь першого разу, але хотілося, кажуть, один раз, але не все життя. Тому тільки фізично, тому що це емоції. А від онлайн які емоції? Онлайн, думаю, буде простіше і швидше. Через те, що зараз не такий час, що там відгуляти сильно весілля чи ще щось, бо там різні черги можуть бути. А так, онлайн 30 хвилин і готово. Я думаю, що краще там зачекати якогось то, такої слушної нагоди і дочекатися фізично. Ми хотіли через Дію зареєструвати. Да, наш шлюб чи як? Подати заяву, але щось пішло не так. Щось технічні якісь були неполадки в нас. Не розуміла загалом, що входить в план послуг, і було легше, мабуть, піти нам в РЕЦ і розпитати все. Зараз такий час, що досить багато сімей, людей закоханих, розділені відстанями, тому чому ні, якщо для комусь це буде досить хороша, корисна. Як же подати заявку на реєстрацію онлайн-шлюбу через застосунок «Дія»? Заходимо у сам застосунок, далі в опцію «Сервіси», обираємо «Шлюб онлайн», також «Заява про шлюб» і надсилаємо запит. Наступний крок – це запит на дані партнера. Він має підтвердити запит на реєстрацію протягом 12 годин. Після того, як партнер підтвердить подання заявки, інший отримає про це повідомлення. Система автоматично запропонує вільні дати для проведення церемонії. Однак доступна дата буде не раніше, ніж за 5 днів з моменту подачі заявки. Про це нам розповів виконувач обов'язків директора обласного департаменту цифрової трансформації Сергій Вербовий. За його словами, у Дії можна визначити, що робити з прізвищем після весілля. Залишити своє, взяти прізвище партнера чи зробити подвійне. У день весілля у Дії з'явиться посилання на онлайн-церемонію. Даний наречених чекатиме працівник цифрового ЦНАПу. Процес одруження займає до 30 хвилин. Всі документи будуть підтягуватися повністю автоматично, якщо вони є в реєстрі. Хто може скористуватися даною послугою? Це повнолітні громадяни України, які мають верифікований податковий номер, мають ID-картку або ж закордонний паспорт в застосунку Дії, не перебувають в іншому шлюбі, або ж якщо розлучені, то дані повинні бути в реєстрі ДРАЦ. Сергій розповів, щоб скористатися послугою, потрібно оновити застосунок. Він каже, за послугу потрібно сплатити адміністративний збір до 1600 гривень, залежно від обраних послуг і дня реєстрації шлюбу. День реєстрації шлюбу ви отримаєте повідомлення в застосунку. За цим повідомленням вам буде доступне посилання, за яким ви перейдете і одразу будете підключені до відеоцеремонії. Якщо ж виникнуть технічні проблеми під час церемонії в когось з учасників, це не проблема. Кошти можна використати повторно і обрати нову дату проведення церемонії. Протягом 24 годин в застосунку підтягнеться цифрове свідоцтво про шлюб, а також протягом певного часу вам надійде паперове свідоцтво на цю адресу, яку ви вказали при подачі заявки. Від початку цього року у Тернопільському відділі ДРАЦ зареєстрували понад 1200 шлюбів. Про це Суспільному розповів начальник Тернопільського відділу ДРАЦ Сергій Філик. За його словами, через Дію надійшло 394 заявки. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.